Добрий вечір, любі мої друзі. Добрий вечір. 19:10. Ваша світулечка приїхала додому. Приїхала додому і думаю, так, собачок покормила, водичку поміла. Я вас зараз поведу в комнатку, покажу, що в мене робиться на землі. Ну, я ж вам казала, що я пособирала сьогодні всі свої вещи і повезу. У мене є сім'я, яким я все віддаю, дівчатки. Багато хто пише, дайте мені, дайте дівчатки, не обіжайтесь. Люди, там дуже велика, 6 чоловік, і всі дівчатки. І от я вам зараз покажу, що в мене робиться, і де я діваю свої вещи, ви мені говорите, що я з ними роблю. Ну, сьогодні думала, в мене буде трошки розгрузочний день, не буду їсти. Ну, в мене є моя тітя Валічка, яка наліпила варенички з картошкою, ще й прожарила. Дівчатки, ви мої богині, ви прийшли додому, думаєте, що вам зварити їсти, я вам розказую. Берете муку, берете водичку, замісюєте тісто. І поки ви місте тісто, пюрешка вариться. Дівчатки, зробили варенички. Потім їх прожарили. Приятного апетиту. Так що, мої красотульки, поки ви будете варити вареники, то ваша світулечка, дивіться, ось який вареничок. Ну що, 4-5 штук лупила та й наїлася. А ви представте, він повний з картошкою, ще й прожарений. Ви пам'ятаєте це кіно, як він сидів на стулі, вареники в сметану йому в рот? Це ви представте, то кіно, це ваша світулька. Я тако, знаєте, що ще зроблю? Ні, ну подождіть, у мене ще... Я щас не буду їсти, це я думаю, вам сказав, що вам сьогодні готувати увечері. Я зараз йду, у мене зараз я вам покажу, що в мене робиться в комнаті, у мене армагеддон. У мене всі речі на полу, тому що зараз я буду грузити їх в кульочки і все повідвозю. Любі мої друзі, всім хорошого вечора, позитивного вечора, приятного апетиту, лялечки, вареники з картошкою, ще й прожарені. Тітя Валічка, дай Бог вам здоров'я, коли я всі житті похудаю. А взагалі я хочу сказати, українська жінка, пишна жінка, українська жінка, красива жінка. Неважно, чи ви худенька стройняшка, чи ви повненька пухнашка, все одно ми красавиці. Любі мої, мира і добра. А тепер подивіться, як би я не їла, подивіться, дівчатки, ще раз, на мої скули красиві. Кожен день говорила і буду говорити, дівчатки, ну от дивіться таке, ось все, я таке, де зробити це? Отак, як уточка, диви. Коли це в мене в житті були отакі... Отакі про хтось мені щось пише, зараз подивлюся. Тако, дивіться, які в мене немає. По 3 мл мій доктор скачав оцього красивого жирочка. Дівчатки, ви подивіться на мої глазки, мені навіть нема що взяти, вам от топирити. Та хіба ж ви не бачите, що ваша світулечка на лиці? Я можу в животіку вирости, а на личку мені ж скачало той жирочок, ви розумієте? Дівчатки, я вам говорила і говорю, буду говорити. Якщо у вас тут або тут є дискомфорт, прийшли, вам легенько обрізали. По ціні ви мене часто питаєте, яка ціна. Дивіться, у кожного свій глазик відрізняється по-своєму. А вдруг вам треба чуть-чуть, не так, як світульки. У мене було, ви бачили, віце, натягували сюди. А щочки, дівчатки, ну хіба це не видно, проріз? Ну хіба це вже не видно? Красотулечки, у мене виріс животик, у мене виросла попа. Ну у мене сходла личка. Ви знаєте, я завжди слідкую за одною обалденною блогершою Анастасією. Жінщина. От жінщина загадка. Ви знаєте, я багато примірів набралася в неї. У неї скули. Вона витончена, вона собі ще більші груди зробила, вона зробила попу. Вона як струнка, як тополя. А сьогодні ще коли побачила, вона возле бензоколонки наточить бензин в бочку, в цю каністру, я чуть не впала. Ви знаєте, от я взагалі, я дивлюсь на цю жінку, я просто поражаюсь. Це просто жінка-загадка, жінка-ексклюзив. Я не знаю, я її просто обожнюю. Вона так ругається. Я так люблю ругатися, але мені не можна. Якщо я почну ругатися, мене заблокують. А вона така, знаєте, сказала, забула. І вона каже, не нравиться. Ну, вона красиво говорить, вона умничка. Я так не вмію говорити. Дівчатки, от я її просто обожнюю. Ви знаєте, от є люди, от такі, от вроді, да, кажуть, ой, там подивись на неї, подивись, що вона собі зробила. І молодець. Вона захотіла, вона зробила. І до одного міста, що хто. Любі мої друзі, я ж вам сказала, що в мене тут армагеддон. Армагеддон, тільки почати і закінчити. Зараз я це все соберу. Боже, кинула все. Світулька, ти на землю. Зараз я все переберу. Дівчатки, і все це відвезу. Я вам казала, що возле мене живуть люди. Ну, дуже багато, велика сім'я. Я їм все віддаю. Не обіжайтеся. Я хочу, дівчатки, я хочу всьому міру допомогти. Але я, на жаль, не можу. На мене не обіжайтеся ні в коїм случаї, тому що ваша світулечка хоче допомогти всім. Дівчатки, не обіжайтеся. Правда, там дуже велика сім'я, якою я зараз це все повіддаю. Ви вірите мені, що я навіть даю трусики і лівчики, люди благодарні. Не обіжайтеся, серйозно на мене. Багато хто пише, світулечка, ми вашого розміру, дайте нам, дівулі. Я хочу вам всім дати. Ну просто я їм, ну я вам говорю чесно, от у мене навіть подушки, одіяла, які були, я все віддаю. Тому що люди, ну, кажуть, просто, знаєте, чоловічське спасіба.
а більше нічого не треба. Велике спасіба, це, знаєте, це більше, ніж багато грошей. Чесно вам скажу, для мене дуже важливо слово спасіба, дівчатки. Любі мої дівулечки, ваша світулечка прийшла, вареники ще не їла. Ні, ну я поїм. 5-6 штучок, все таке, це на ніч треба. Бо якщо я зараз поїм, отако все воно і буде. Зараз ще я трошки онвіце подостаю, все поперебираю. І машини ж у мене немає, машини немає. Ну я завезу, я все завезу. Все соберу, кульочки віддам. Дівулечки, ви знаєте, я от, я завжди, ну я багато чого не говорю, але я завжди все роблю від душі. Дивіться, мені Боженька дає, і я даю. Тому що ви знаєте, ну я взагалі чоловік не жадний. Я от вам говорю просто, як воно є. Я взагалі прямолінійна. Ви розумієте? От якщо я це роблю, значить я це роблю. Ну я це завжди роблю. А завтра, кстати, зараз позвоню своїй Борисовні. Завтра я з утра на роботу не йду, бо в мене є діла. І точно завтра перед роботою я завезу ці речі, тому що зараз я без машини, а завтра мене завезе Сашунька з утра, розумієте? Тому що вже вечір, і він, мабуть, у мене зайнятий, бо ще нема вдома. А завтра утречком перед роботою все повідвозю. Дівчатки, ви пойміть, люди нуждаються в усьому, просто в усьому. Ви вірите мені, що посуду, каструлі, от все, подушки, одіяла, труси, лівчики, носки. Люди просто благодарні. І повірте, є у вас така можливість? Треба віддати людям. Бо ми, знаєте, ми так дивимося на цю річ. Та завтра вдінемо, та не вдінемо ми її, ніколи в житті. Ми просто переставляємо її. А лучше взяти, віддати, і людина скаже дякую. Хочу розказати про це плаття. Оце плаття, подожди, де я його взяла? По-моєму, в секонд-хенді в тому году. Дівочки, 620 чи 25 гривень. Ви можете мені не повірити 1 025 000 разів, але це плаття з секонд-хенда. От почули мене, да? Ви думаєте, я вас обманюю. Я ніколи не обманюю, я кажу вам правду. І я не стісняюсь. Ми коли на СТУ їздили тряпки брали, ну там берете в мішку, так знаєте, навіс. Я бачу, висить плаття з біркою, по-моєму. Я принесла, кинула машинку, постирала. Да, воно таке від грудей, знаєте, але у мене, ну, поки фігури немає, бо я поправилась. У мене зараз, мені кажеться, я така одинакова. Але я пишечка, дівчатки, я пишечка. Я пишечка, пишні форму. Зато поїхала в Ланкоті. На мені самий маленький розмір. Я аж удивилася, дівчатки, да. Фірма Ланкоті заботиться про те, щоб ми ходили в хороших розмірах. Так що хочу вам, дівчатки, сказати. Фігурка у мене зараз, звісно, не виділяється, тому що в мене платічко пошив трапеція від бідра. А де то бідро, я не знаю. Ні, його можна нащупати, звісно. Ой, є. Ви знаєте, в мене є, що пощупати. Ой, хорошенька, везде хорошенька. Ну, нічого, пишні форми теж в моді. Так що, любі мої друзі, не обіжайтесь ні в коїм случаї на мене. Я хочу допомогти всьому міру. Ну я правда не можу. А може настане время, що зможу. Правильно? Треба надіятися іти тільки вперед з правої ножки. А там буде видно. Життя покаже. Мира, добра і позитива. Саме головне, ніколи не обіжайтесь один на одного. Ще навіть договорю з вам, дівчатки. Одне хочу вам сказати. Не таїть обіди один на одного. Не обіжайтеся, не оскорбляйте. Ви знаєте, наша життя така коротка, ви не представляєте. Ось сьогодні сидимо на роботі. Як підірвалося щось, ви знаєте, світ перед очима. Представте, от ти йдеш на роботу, ти не розумієш, що тебе жде. А люди обозлені. Да, я вам вірю, ти танцюєш, ти співаєш. Лялечки мої, ви не розумієте, що в мене время від времени робиться в душі. Цього ніхто не знає. Знаю одна я і моя душа. Я йду додому, я вовком буваю вею. Я це ніколи не показую. А виходжу в ефір, я улибаюсь. От багато хто сьогодні до мене приходить. Світулечка, ви не улибаєтесь. Дівчатки, ще раз вам кажу, не обіжайтесь на мене. У мене, коли є робота, правда, я не можу улибатися, тому що я наулибаюсь там, потім комусь щось не дам, комусь щось то, і потім мені улибаються вже віта, я говорю, Світуль, ти що обалділа? Саме головне, я вам одне кажу, треба бути завжди на позитиві, тому що улибка, це, знаєте, це крок до перемоги. З кожною улибкою ми йдемо до перемоги. І чим більше ми улибаємося, тим швидше до нашої перемоги. Так що, любі, мира, добра. Саме головне, не обіжайтеся, не таїть обіду. Саме головне, нельзя таїти обіду. І ваша світулька завжди з вами, з правою ножкою вперед. Тако, знаєте, право вперед, ліва назад. І хочу вам сказати, слава Україні. Героям слава. Я вас люблю, обнімаю і починаю робити Армагеддон. Так, дівчатки, наверное, мені треба таблетки від склероза. Прийшла з роботи, поміняла собачкам водичку, дала їм їсточки, зайшла в хату, бігом розділася. Машинки ще від учора були вещі, думаю, зараз бігом все кину, постираю. Поки я переберу вещі, машинка достирається. Про вареники я вам розказала, вещі з шкафчика виключила, думаю, сидю, думаю, подожди, щось не чути, що машинка робить, наверное, достиралась. Але, думаю, дуже швидко. Заходю, дівчатки, вона навіть не включена. Я ополаскиваю, вляла, порошок кинула, а машинку не включила, ви розумієте, так? Да? Наверное, щось треба пити склерозу, але в наші молоді годи, дівчатки, це вже страшно. Так, мої красотульки, ну я вам сьогодні ще вечір розказала, сказала, що вам готовити їсти. Зараз що я буду вже робити? Зараз йду дособираю, ну, пособираю вещі в кульочки, позв'язую їх. Якраз поки я соберу вещі, машинка достирається вже, я надіюсь, включу її.
Потім, як всі кажуть, помию ноги і лягаю спати. Лягаю на правий бочок, ручку під подушки, одіялко під ножку, слюнка з ротика, сладких